Вітаю, Одещина. Сьогодні ворог наніс ракетний удар по області двома ракетами. На щастя, постраждало та руйнувань немає. Завдяки потужній роботі наших сил оборони, окупанти втратили велику кількість техніки та особового складу і нарешті залишили остров Зміїний. Дякую усім військовим, хто боронить українську землю та зробив можливою нашу сьогоднішню перемогу. Тим часом Міноборони Росії заявило, що вивело свої війська з острову Зміїний в якості жесту доброї волі та з метою збереження життів своїх військових. І справді, горів цей жест доброї волі дуже яскраво. Відправивши сюди своїх солдат, ви свідомо прирекли їх на вірну загибель. Якби ви хотіли зберегти їхнє життя, то ніколи б не перетинали український кордон. Тому зробіть ще один жест доброї волі. Забирайтесь геть з України. Тихо всі ночі. Слава Україні!